Слава Ісусу Христу! Я би хотів говорити на таку тему і назвав наслідки невдячності або невдячне серце. Минулого тижня, минулої неділі, ви знаєте, що на Хрещатику, в столиці нашої країни, була така подія. Всі, скажімо так, протестантські церкви зібралися і рішили разом дякувати Богові, разом славити Бога. Ми от їздили, нас запросили на євангелізаційне таке служіння тут недалеко від Тернополя. Також одна церква зробила такий день подяки, дякували Богові, запросили невіруючих, запросили різних людей і попросили нас, в основному дівчат, щоб вони співали сестер, щоб славили Бога. І от коли дивишся на ці події, знаєте, що так, скажімо, багато хто з от іменно з протестантських церков підняли то питання, то що оця подія, яка була на Хрещатику, тисячі людей були і славили Бога, дякували Богові. Ні один засіб масової інформації, скажімо так, перших рівнів, ніхто цього не показав, абсолютно. Тобто будуть показувати різні речі, такі, які не варто показувати, а то, що потрібно, то ніхто не хоче показати. І отак дивишся на то і думаєш, чому так воно відбувається. І ви знаєте, я так для себе такий певний висновок роблю, що українці, вони не вміють дякувати Богу. На стид нам і на сором, але українці слабо вміють дякувати Богу. От подивишся на ту саму Америку, де, розумієте, на рівні держави є вихідний день, коли всі повністю, скажімо, зупиняються в роботі, йдуть по своїх сім'ях, оцей день подяки, який в них там є. Вже як там воно все відбувається, це друге питання, що воно, можливо, багато вже де в комерцію залізло, але на рівні всієї держави вихідний, і люди дякують Богові. І хай поможе нам Господь, щоб особливо ми вчилися бути вдячними Богові, дякувати Богові, благословляти Його ім'я. І от я би хотів поговорити, що несе за собою те, коли люди не вдячні Богові? Коли людина не бачить, за що треба дякувати Богові? Я хочу зачитати одну подію, яка описується в книзі, друга книга Хронік. Якщо маєте Біблію відкрити, з 25 розділу. Тут розказується подія про одного царя. 25 років став царем Амасія, друга книга Хронік, 25 розділ. 25 років став він царем і 29 років царював у Єрусалимі. Ім'я матері його і його дань з Єрусалима. І робив він угодне в очах Господніх, але не від повного серця. Біблія каже, що це був добрий цар. Робив добре перед Богом. І далі з 5-го вірша тут же суть тої події, про яку я буду говорити. І зібрав Амасія юдеїв, і поставив їх за поколіннями під владу тисячоначальників, 100 начальників, усіх юдеїв, віннямитян, перерахував їх від 12 років і вище, і знайшлося їх 300 тисяч людей, добірних, які ходять на війну, які тримають спис і щит. 300 тисяч є воїнів, з якими можна воювати. І ще найняв він ізраїльтян, 100 тисяч хоробрих воїнів за 100 талантів срібла. Він збирає армію. Є своїх 300 людей. І для того, щоб армія була більша, наймає за гроші 100 талантів срібла ще ізраїльтян. Щоб вони також прийшли і допомогли йому воювати. Але чоловік Божий прийшов до нього і сказав царю, нехай не йде з тобою військо ізраїльське, тому що немає Господа з ізраїльтянами, з усіма синами Єфремова. Але йди ти один, роби справу, яку мужню підв'язайся на війні, інакше повалить тебе Бог перед лицем ворога, бо є сила у Бога підтримати і повалити. Приходить пророк і каже до царя, не треба тобі зв'язуватись з нечестивими ізраїльтянами. Не думай, що як тебе буде більше людей, то ти обов'язково переможеш. Господь каже навпаки, ти програєш. Но якщо ти ізраїльтян відійшлеш, залишишся тільки іудеї, но будеш надіятися на Бога, Бог тобі поможе. Ви дивіться, що робить далі той цар. І сказав Амасії чоловіку Божому, що ж зробити зі 100 талантами, які я віддав війську ізраїльському, я їй гроші заплатив. Вони ж не просто так прийшли, я їм гроші дав. І сказав чоловік Божий, може Господь дати тобі більше за це. Другими словами, не переживай.
Не переживай за ті гроші. Якщо Господь буде з тобою, Господь тобі більше поверне, ніж тих 100 талантів. Но з нечестивцями не зв'язуйся. І відокремив їх Амасія, військо, яке прийшло до нього землі Єфремової, щоб вони не йшли з ним на війну, але йшли у своє місце. Амасія наважився і повів народ свій, і пішов у долину Соляну. І отак читаєш про того царя. Приходить пророк, наставляє царя. Цар слухає, цар повинується, надіється на Бога. Дивишся, добрий цар, правда? Добре поступає перед Богом. І далі Господь дає перемогу, тут написано, і побив синів Сеїра 10 тисяч, і 10 тисяч живих узяли сини Іудині в полон, і привели їх на вершину скелі, і скинули їх з вершини скелі, і усі вони розбилися. Розказується добре про царя, дає Господь перемогу, та як Бог і обіцяв через пророка. І далі от читаєш і не розумієш, як таке може бути. 14 вірш. Амасія, прийшовши після поразки і ідумеян, приніс богів синів Сеїра. Тобто цих ідумейських богів, яких він тільки що переміг, з яких там написано вбили 10 тисяч, 10 скинули скали, тих богів, кому вони там служили, він бере і приносить до себе. І поставив їх у себе богами, і перед ними кланявся, і їм кадив. І запалав гнів Господа на Амасію, і послав він до нього пророка, і той сказав йому, Бог посилає знову пророка, так як перед тим. Навіщо ти вдаєшся до богів народу цього, які не визволили народу свого від руки твоєї? Коли він говорив йому, цар відповів, хіба поставили тебе радником царським? Перестань, щоб не вбили тебе. Це той цар, який буквально перед тим слухає пророка, який повинується, каже, якщо ти не замовкнеш, тебе вб'ю. І перестав пророк, сказавши, знаю, що вирішив Бог погубити тебе, тому що ти зробив це і не слухаєш поради моєї. От така історія. І знаєте, от роздумуючи, роблячи висновки певні з тої історії, думаєш, чому так сталося? Такий добрий початок. І не раз дивишся на царів ізраїльських, іудейських. Дуже багато є царів, які дуже добре починають, які люблять Бога. Перед тим буквально описується про царя Йоаса. Пам'ятаєте, як він відновлював храм, відновлював служіння в храмі до часу, поки був Іодай священник. Поки вони не прийшли, не поклонилися йому, там князі написано. Він став же їх слухати. І отак думаєш, чому воно так відбувається? Чому людина, яка добре починає, потім так погано закінчує? Ви знаєте, я коли думав, мені, скажімо, відповідь така прийшла. Одна з причин, як я бачу, чому людина так поступила, в даному випадку цей цар. Він не оцінив тою перемогу, яку дав йому Бог. Як я бачу. Якби він дійсно пішов і оцінив, що це Бог дає тобі перемогу, що це Бог тебе благословив, що Бог тобі дав перемогти тих ідумеян, я не думаю, що він тоді тих богів ідумейських буде брати собі, приносити до себе додому і кланятися їм. Тут написано, що він служив Богові, але не від всього серця. Десь, можливо, не до кінця він то розумів. Десь, можливо, він не до кінця оцю подяку Богові віддав. Як я кажу, коли людина вдячна Богові за те, що Бог їй дав благословення. Бо це велике благословення Бог послав. Бог дає перемогу цареві. Но замість того, щоб це благословіння пішло на добро для царя, для всього народу, воно йде во зло. Цар цю перемогу перекручує собі во славу. І от коли людина невдячна Богові, є два таких, знаєте, наслідки важких потім наступає. Людина перша, людина возгорджується, людина стає страшно гордою, тому що вона досягла. Бог тобі дає певне благословіння. І коли ти ціниш тим, що це Бог тобі дав, ти йому дякуєш. Чим тобі слава? Тобі нема слави, бо тобі Бог це дав. Но коли ти знаєш, що це я досягнув, це я це получив, ти страшно тоді гордишся. І от коли приходить пророк, він же пророка не слухає. Він же каже, тебе вб'ють, якщо ти рота не закриєш. І друге, замість того, щоб це благословіння пішло на користь, людина з цього благословіння робить ідола. І людина йому поклоняється. Він бере цих божків, він приносить в Ізраїль, і він починає їм кланятися. І ви знаєте, отак буває в нашому житті, от
Я говорю це про наслідки невдячності. Всяке благословіння, яке Бог дає, а Він кожному з нас дає благословіння в тій чи іншій мірі, воно може або послужити для слави Божої, ми можемо подякувати Богу і сказати «Слава тобі, Господи!» Або ми можемо це благословіння, цим благословінням підняти своє «я», возгордитися, що я не такий, як всі. Брат розказував про машину, як чоловік один купив. І отак буває, ти просто можеш це прийняти, що це я, це для мене. Замість того, щоб Богові славу віддати. І ти просто потім ці речі можеш служити як ідолу. Ти можеш йому поклонятися. Це не має значення, що це може бути. Це може бути машина, це може бути хата, це може бути просто гарна робота, високе положення. Це може бути гарний якийсь костюм або дорогі духи, я не знаю, ну це різне може бути. Но ти можеш вже себе превознести над іншими. Ти мож... це благословіння, воно може тобі послужити не на користь, а навпаки на урон. Дивіться, як написано в книзі Колосян, послання до Колосян, 3 розділ, 5 вірш. Отже, умертвіть земні члени ваші, блуд, нечистоту, пристрасть, злу похіть і користолюбство, що є ідолослужіння. Біблія називає користолюбство ідолослужінням. В російському переводі написано це слово, переведено як любостяжательство. Другими словами, стяжати щось собі, щось мати для себе. От я кажу, цей цар пішов, здобув перемогу. І от він настільки, знаєте, підкормив цю свою похідь, що це я досяг, це мені. Що замість того, щоб це було благословенням, він став йому поклонятися як ідолу. В іншому ще переводі Турконяка написано «жадобу до наживи», коли людина хоче збагатитися. Ну, десь в контексті того, що от Андрій говорив, можливо, кажу так, під впливом цих суботніх розборів, які ми проводимо, особливо останнім часом ми так багато стали акцентувати увагу, Христос особливо говорив, і ми просто читаючи це бачимо, він часто говорив оці акценти про багатство. Тяжко багатому війти в Царство Боже? Так тяжко. Чому тяжко? Тому що ти приліпляєшся до цього багатства. Замість того, щоб ти просто цим користувався і дякував Богові, ти починаєш себе превозносити і цьому багатству починаєш поклонятися. І ви знаєте, що я бачу, який я роблю просто висновок? Зачастую Бог нам не посилає благословіння саме тому, що ми не вміємо просто тоді в тому благословенні бути йому вдячними. Замість того, щоб потім дякувати Богові, славити Бога, ми можемо превозноситися, і ми можемо гордитися, і це благословіння бути нашим ідолом. Потім ми йому починаємо служити цим речам, які Бог може дати. І зачастую Бог тому і не дає певні благословіння в нашому житті через те, що Він знає, що це піде тобі не на користь, тому що це піде тобі на шкоду. І навпаки, знаєте, як певна панацея від гордості, від превозношення, від поклоніння всяким речам, це іменно є вдячне серце. Коли ти вмієш дякувати Богові за всяку річ, яку Бог посилає в тобі, в твоє життя. Коли ти вмієш дякувати Богові, воно тебе збереже від цього превозносення. Воно тебе збереже від цього ідолопоклонства. Коли ти вмієш дякувати Богу, Бог тобі це дав. Слава Богу! Користуйся цим! Дякуй Богу, благословляй Його святе ім'я. Но не думай, який ти проворний, який ти способний, який ти вже не такий, як інші, ти вже чимось кращий, ти вже чимось вищий. Не думай так ніколи, но дякуй Богові, що це Бог тобі дав. І ти коли це розумієш, що це Бог тобі дає, що ж тоді твоє? Тоді воно тебе і не буде превозносити. Я от хочу, як приклад, говорилося вже сьогодні про Давида. Знаєте, от Господь Давид, любив Давида недаремно. От в нього було таке серце вдячне Богові, дуже вдячне. Я хочу згадати один приклад, який відбувся з Давидом. Пам'ятаєте, коли він ще не став на царство, і коли він тікав від Саула, була частина людей, яка прийшла і допомагала Давидові. Були люди вірні, які прийшли разом з Давидом, воювали, які підтримували його. І одного разу він пішов воювати з філістимлянами. А жінки, діти і все майно, яке там невелике вони мали, вони скиталися, воно залишилося в Сикілагові.
І от Давид вертається в Сикілах. І, напевно, ще здалеку було видно, якщо в дим просто з цього міста. Тому що написано, прийшли амалекітяни, і вони все дотла знищили. Вони спалили місто. Жінок і дітей всіх забрали. Все майно забрали. І от написано, що прийшли ці воїни, це були воїни. Вони плакали до того часу, поки в них вже не стало сили плакати. І написано, що Давид тоді дуже важко йому було, бо всі ополчилися проти Давида, його рідні, близькі, оці друзі його. І написано, хотіли побити його камінням. Дуже важко було. Но написано далі, що він укріпився надією на Господа. Принесли йому ефод, і він питає Господа, чи йти мені, чи я здожену їх. Господь каже, йди, наздоженеш і віднімеш. І він бере з собою 600 чоловік і йде доганяти це військо амалекітянське. І вони, написано, дійшли до потока Восор. І там, напевно, ті воїни дуже змучені були, тому що не всі могли, написано, перейти. І 200 чоловік залишилися перед потоком, тому що не мали сили перейти. А 400 перейшли через потік і побігли далі за цим військом наздоганяти. І от вони знаходять одного єгиптянина. Написано, що це був раб одного амалекітянина. Давид його знаходить, питає, хто ти? Він каже, я раб. Йому написано, дали пити, дали їсти. Ізюму, смоку, він підкріпився. Він каже, я вже 3 дні нічого не їм, бо я був хворий, і мене просто мій господар просто викинув, щоб я йому не заважав. Просто залишив. І він каже Давидові, якщо ти мене не віддаш в руки мого пана, то я тобі покажу дорогу, як їх знайти. Давид пообіцяв йому, і він показує їм дорогу. І вони біжуть за цим військом. Я хочу зачитати далі. Дивіться, це перша книга царів, 30 розділ, 16 вірша. Давид поклявся йому, і він повів його. І ось амалекітяни розсипались по всій тій землі. Їдять, п'ють, святкують. З причини великої здобичі. Дуже легка здобич. Воїнів нема. Самі жінки, діти, ти просто прийшов, навіть меча не треба. Ти просто прийшов і забрав. Ніяких тобі ризиків, ніякої смерті, небезпеки. Ти просто набрав здобичі. І написано, по всій тій країні, там, де вони жили, вони розсипалися і веселилися. І напав на них Давид. І вражав їх Давид від сутінків до вечора другого дня. Це сутку. Від сутінків одного дня до вечора другого дня Давид просто всіх вражав. І ніхто з них не врятувався, крім 400 юнаків. Тобто майже всіх перебили, які сіли на верблюдів і втекли. І відібрав Давид усе, що взяли амалекітяни. І Бог дружин своїх відібрав Давид. І не пропало в них нічого, ні малого, ні великого, ні синів, ні з дочок, ні здобичі, ні з всього, що амалекітяни взяли у них. Все повернув Давид. І взяв Давид всю дрібну і велику худобу, і гнали її перед своєю худобою. Набрали дуже багато добра. Тому що та вся земля, де вони жили, вони прийшли і все забирали з тої землі. Не тільки своє, але і все, що там було. І ви от себе поставте на місце тих воїнів. Я, знаєте, я коли собі почав представляти, я, напевно, маленької долі того не представляю. Коли ти влітаєш в кімнату, в якийсь будинок, де люди живуть, і ти береш все, що хочеш. Ти все можеш брати, тому що ти воїн, а це добича. Ти міг добичу всю забрати. От як світилися очі в тих людей, от представте, коли ти все майно забираєш, все твоє, і чим більше ти візьмеш, тим більше ти маєш. І от, знаєте, оця похідь людська, вона розпалюється. Оця жадоба, вона тобою починає володівати. От знаєте, згадуються оці фільми, можливо, ви хтось бачили, як нараз показують якісь там пригодницькі, пішли десь там в якусь печеру зі скарбами і знайшли ті скарби. І коли вони починають ті скарби брати, якось там ворота починають закриватися і треба скоро тікати. Ну ця жадоба людська, вона не дає тобі втікнути. Бо ти хочеш побільше взяти, побільше. І чим людина побільше набирає, вона вже потім не встигає. І просто там може загинути. Пам'ятаєте, коли Ахан взяв заклятого? Господь казав, нічого не брати, все піддати закляттю. А синарський одяг, він такий гарний. Так хочеться його взяти. От що людиною керує? Оця похідь, яка в людині живе, ця жадоба. І от дивіться, оці воїни, вони набрали того добра. Дуже багато набрали. І взяв Давид всю дрібну велику худобу, гнали її перед своєю худобою і говорили. От що люди говорять? Це здобич Давида.
Люди кажуть, це здобич Давида. Перед тим хотіли Давида побити, а тепер кажуть, це Давида здобич. Давида прославити. І прийшов Давид до тих 200 людей, які не були в силах йти з ним, і які він залишив біля потоку Восор, а там 200 чекають, а тих 200 не воювали, а тих 200 не були там між тим добром. Вони без нічого лишилися. І вийшли вони на зустріч Давиду, на зустріч людям, які були з ним, і підійшов Давид до цих людей і вітав їх. Тоді написано, злі і негідні люди, які ходили з Давидом, стали говорити, за те, що вони не ходили з нами, не дамо їм здобич. Здрасті, я маю тепер з ними ділитися. Вони тут сиділи, ми там воювали. Я набрав тих мішків, несу, тягну, чи там на волах вони то везли. Ну це все моє. І от відношення людини, це все моє. І тут ти приходиш, а Давид каже, ні-ні, треба ділитися. Ну як ділитися? Це все моє. Це я завоював. Я своїм кров'ю, потом, я це все дістав. Давид каже, ні, треба ділитися. І далі написано, не робіть так, каже Давид, брати мої, після того, як Господь дав нам це і зберіг нас, і віддав у руки наші полчища, що приходили проти нас. Він каже, ви думали, що ви взагалі без нічого будете? Вас ні жінок, ні дітей не було. Ви хотіли мене камінням побити. Ви каже, ви думаєте, ви це перемогли? Це Господь вам дав. Це полчище. Каже, це не було 10 чоловік чи 20. Це було полчище. Це ціла країна написана. Каже, і Господь вам це все в руки ваші віддав. Ви б нічого не мали. І він каже, якщо вам Бог це дав, то, будь ласка, частинкою поділіться. Це не ваше, це не ваше, це Боже. І Бог вам дає, вам залишиться. Просто чуть-чуть віддайте ще інше. Оцей принцип, пам'ятаєте, коли Авраам вертався з війни, коли він переміг оцих 5 царів, і написано, коли вийшов Мелхиседек йому на зустріч, то він йому віддав 10-ту частину. Чому Авраам так робив? Тому що Авраам теж розумів, як Давид. Це не Авраамова перемога. Людина зразу хоче людині воздати славу. Це Авраам переміг чи Давид? Ну, Авраам віддав Мелхиседекові 10-ту частину, тому що він розумів, що це Бог дав перемогу. І от знаєте, отак в нашому житті, я кажу, говоримо про нас. Всяке благословення, яке приходить, два варіанти. Або ти воздаєш славу Богу і кажеш, дякую тобі, Боже, що ти мені це дав. Воно тоді служить для тебе благословенням. І Бог тоді ще більше тебе хоче благословляти. І стільки багатства, скільки мав цар Давид, рідко які царі мали. Но в Давида було страшно вдячне серце. І Бог йому ще давав, ще давав, ще давав. А друга людина, Господь, дасть їй трошки. І людина ще нарікає. І каже, Господи, а чого так мало? А в другій більше має. І Господь дивиться на ту людину. Та ти їй даш більше, та він так возгордиться, та він так впаде. Та він так буде звисока на всіх дивитися, йому не можна того давати. І так Господь до кожного з нас підходить. І хай ми слідкуємо за собою, пам'ятаєте, як сказав Йов, що в той день, коли я би в тайні свого серця цілував свої руки, за що цілував? За те, що я досягну цього багатства, я до чогось досяг. Він каже, в той би самий день я зробив би велике зло, і я би відрікся від Бога Всевишнього. Це розуміли праведники, про Йова написано, була найбагатша людина на Сході, найзнатніша. Ви думаєте, він даремно був такий знатний? Тому що він чітко розумів. Я не можу свої руки цілувати, це не моє, це Бог мені дав. І він так до жінки казав, Бог дав, Бог взяв. Такій людині Бог буде ще давати. І хай Господь нас тому благословить. Ми помолимося, на кінець я зачитаю два місця. Послання до Колосян написано так. Будьте постійні в молитві, пильнуючи в ній з подякою. Моліться за свої нужди, моліться за свої потреби. Але не забувайте дякувати за те, що ви вже маєте. І Филип'ян чудове місце, 4:6. Не турбуйтесь ні про що. Оці наші турботи, заботи, переживання. Бог каже, не турбуйтесь ні про що, але завжди в молитві та проханні з подякою. В тебе є турботи, в тебе є проблеми. Но не забувай вже про те, що Бог тобі вже дав добра, багато. Просто вмій тим цінити. І вмій дякувати за то добро, яке ти вже маєш. І Бог тобі поможе більше.
Бог тобі поможе. Не турбуйтесь завжди в молитві та проханні з подякою. Відкривайте свої бажання перед Богом. І мир Божий, який перевищує всякий розум, збереже серця ваші і помисли в Ісусі Христі. Ваші серця і розум будуть збережені в Бозі. У вас буде правильний розум. Ви не будете ідолопоклонниками, які будуть цьому поклонятися. Але ви будете служити живому Богові, який дає вам благословення. Хай Господь нам всім тому поможе. Будемо молитися. Амінь.